Мене звати Геннадій Труханов. Я мер міста Одеса. Його брутальний лук раз у раз ставатиме приводом для обговорень на запальних одеських тусовках. З усіх мерів Одеси ви реально один з найбільш фотогенічних і спортивних. Ви справжній Джеймс Бонд. А часом ім'я українського Стетхема з російським офшорним паспортом спливатиме і в кримінальній хроніці міжнародного слідства. Ну він капітан, він з 90-х років капітан, і власне так його називають. Мер Одеси за 6 років каденції дав 138 обіцянок, втілив у життя 67, тобто менше половини. І увага, у Труханова є одна невиконана обіцянка, яка несе смертельну загрозу не лише для перлини біля моря, а й для усього півдня країни. Про що ми, дізнаєтесь дуже скоро і тільки в українських сенсаціях. Потеревеніти про чудові дороги – ще одна фірмова риса кожного поважаючого себе мера перед виборами. От тільки прості смертні з українських мегаполісів ніякого покращення доріг не відчувають. Буває, навіть їдеш не швидко, але воно бах, щось як влетиш, щось відпаде там. Доріг у нас немає. Нема? Нема, нема. Невже водії наговорюють на шановних мерів? Українські сенсації перевірять. Аби проінспектувати одеські дороги в турборежимі просто залізничного вокзалу, знаходимо тих, хто буквально весь день проводить на колесах – таксистів. Добрий день. Екскурсію зробите нам невеличку? Де ви хочете? Що вам показати? До морвокзалу. 100 гривень. На диво, жодних вибоїн та ям. Віддаємо належне місцевим дорожникам, водії таксі теж не нарікають. Нормальні дороги, так? Нормальні дороги. Оцьому меру я подякую. Цей хоча б щось для міста зробив. Труханов зробив більше за всіх. За 20 років стільки не зробили. На дороги гріх жалітися. Проте у активістів на таку заповзятість очільника Одеси є свої аргументи. Профіцит бюджету 12 мільярдів гривень. Мені важко уявити собі, що можуть бути там погані дороги з таким колосальним бюджетом. Більш того, тендери на проведення ремонтних робіт, за словами експертів та активістів, в Одесі виграють компанії, наближені до влади міста. Класика жанру для українських реалій. З дитсадками і в Одесі непереливки. Особливо це непокоїть матусь ось цих трьох малюків. В той дитсадок, у який ти хочеш потрапити, просто не потрапиш. А потрапиш туди, де буде менша черга. І хоча мер міста все ж намагається вирішити цю проблему, відкриваючи нові дошкільні установи, цього поки що недостатньо. У нас в Приморському районі побудували величезну кількість будинків. Проблеми з дитсадками точно будуть. Будуть проблеми зі школами. Уже треба ставати в чергу, щоб потрапити у школу. Про дитсадок і мови йти не може. У самих же дитсадках вже зізнаються, набирають більші групи, аби хоч якось згладити ситуацію. У нас 6 груп. На даний момент до 23 дітей згідно розміру групової кімнати. Нищиться і трощиться за каденції Труханова і історичний центр Одеси. Отакий от він дахопад по-одеськи. Добре, що хоч от захисною стрічкою загородили, хоч на голову нікому не впаде. Перед вами пам'ятка архітектури – будинок Потоцького. Понівечений дах і тріщини фасаду в результаті незаконної надбудови, через яку ледь не кожного дня тамтешні можуть стати невтішними жертвами каменопаду. Наша городська власть. Наша одеська влада не може забезпечити нормальне життя одеситів. У нас розвалюються старі будинки. А реконструкції практично ніхто не робить. Але якщо когось оминув дахопад біля будинку Потоцького, ось ці руїни для когось точно можуть стати останнім туристичним пунктом. Це просто катастрофа якась. Блін, слухай. Це ворота в пекло.
Опалені перекриття, гола арматура і стіни, що тримаються хіба що на Божому благословенні. Тут відбувається реставрація або що це таке все це? Колись дуже давно це було казино. Поруч з новенькими бізнес-центрами справжній символ тамтешнього містобудування. Там живуть без хатчинки. Але цю будівлю мають зносити. Так а як вони там живуть, якщо воно може впасти реально? Так і що? Ну, привалить їх та й по всьому. До слова, обвали будинків для одеситів давно вийшли з рубрики надзвичайних новин. І сьогодні ледь не кожна вулиця історичного центру може похвалитися такою атракцією. У нас в цьому році впали три будинки. А люди, які там живуть, а які свідками цього всього, тобто процес падіння? На вулиці залишились ті люди, які там живуть. Деякі постраждали. Один будинок згорів. Колись одеські пляжі були чи не головним здобутком півдня України. Але за останні 5 років курорт міжнародного туризму все швидше перетворюється в бетонні нетрі незаконних забудов. Вон пляж Лонжерон вбитий, фактично забудований. Вон пліти лежать. Вон плити лежать. Вон, бачите, сваї стирчать. Якщо є сваї, це вже фундамент залили. Віталій Устименко та Олег Михайлик – одеські активісти. Роками воюють за кожен клаптик території, яка ледь не щодня йде з-під молотка Одеської міської ради ласим будівельним компаніям. Тобто там фактично... там зрізаний схил під 90 градусів. Тут не можна будувати взагалі нічого, крім рекреаційних об'єктів, не кажучи вже про те, що це небезпечно. Але кому є діло до безпеки майбутніх мешканців, коли на кону метри, квадратні метри в $1000? Тут планували будівництво 4 12-поверхівок з виходом прямо на трасу здоров'я і загальний паркінг на 520 автомобілів. Це все пов'язано з корупцією і величезними грошима. Такі маніпуляції стають цілком реальними під егідою дуже багатих і дуже впливових. А тим, хто хоча б наважиться протистояти злочинній експансії в Одесі, одразу нагадають, хто в домі хазяїн. Колючи ріжучими в район стегна і голови. Мені пощастило, що мене врятував мій друг. Я полежав там в лікарні, мене зашили. Олегу пощастить дещо менше. Куля кілера пройде крізь біцепс, грудну клітку і проб'є легені за кілька сантиметрів від серця. У мене була сильна крововтрата. Я пережив клінічну смерть і частковий параліч обох рук. За цей замах нібито заплатили $50,000. Мною хотіли поставити жирну крапку, аби більше ніхто не відкривав рота. Протяжність цього колектора 7 кілометрів. Він починається від парку Шевченка і закінчується в Аркадії. А зараз українські сенсації ризикують показати вам справжню загрозу, яка причаїлася на глибині у кілька десятків метрів під Одесою. Основна небезпека полягає в тому, що схил в якомусь місці може просто сповзти, і це буде серйозний зсув. В результаті загинуть люди. Просто загинуть люди. Цей колектор з мережею штолень для збору підземних вод є тим самим рятувальним жилетом, який не дає місту сантиметр за сантиметром сповзти у море. Але тільки погляньте, у якому стані вони сьогодні. Ось бачите, відбувся розрив. І от суглинок, який тепер безконтрольно... Суглинок безконтрольно падає в дренажну штольню. Ми не знаємо, скільки вже ґрунту відсюди видавило. Ми не знаємо, скільки звідси ґрунту вже вивалилося і вимилося в море. Які взагалі там процеси відбуваються.
Ми зараз на глибині 43 метрів, і прямо над нами стоять дві 20-поверхівки. Та при укладанні договору купівлі-продажу щасливим власникам елітної нерухомості навряд чи повідомлять про усі можливі ризики таких лакшері-апартаментів. Фундаментом дома може образуватися воронка. Під фундаментом будинку може сформуватися жолоб. Такий собі підземний отвір об'ємом в кілька сотень кубів. І будинок може похилитися. Підуть великі тріщини в стінах, порвуться комунікації, труби та електропроводка. Сьогодні вся рекреаційна зона Одеського узбережжя радше нагадує один великий спальний квартал Віпрівня з неймовірним видом і смертельною загрозою під фундаментом. Чого тільки варта катастрофа 2016 року, жертвою якої стало інше приморське містечко Чорноморськ. В Валії вже зникла одна вулиця з усіма елітними будовами. Нині розлом підібрався до звичайних хат. І причиною стихійного лиха в Чорноморську, за іронією долі, стане саме хаотична забудова узбережжя. Саме вона і запустить нищівні, зсувні процеси. Рухаючись тунелем, ми виявили свіжі розломи бетонних конструкцій. А це вже свідчить про надмірний тиск на колектор. І вже наступної миті він може просто не витримати. Це тріщина. Відвалюються шматки. Нічого собі. Опять же, видиш, от бетонний тюбінг, нова тріщина йде. І тут тріщина пішла. Здавалося б, конструкція дуже міцна, але новобудови зводять просто над нами. Можемо припустити пряму зв'язок. Можемо припустити прямий зв'язок між будівництвом і цим зміщенням в бетонних тюбінгах.